Дивіться у цьому випуску. Мешканці Феодосії страждають від недоробленої каналізації. Ее еще осенью можно было сделать. Авдіївку почали відновлювати після чергового обстрілу. Отходящий по битвам тут ничего не сделаем. Після оголошення результатів референдуму Туреччиною прокотилася низка мітингів. Доброго вечора. Час новин на телеканалі АТР. 18 квітня, 1146-й день анексії Криму. В студії Ескандер Меметов. Підконтрольний Кремлю Верховний суд Криму допитав екс-голову Республіканського комітету Автономної Республіки Крим з інформації Шевкета Меметова. Він був свідком захисту у справі Ахтема Чийгоза. Меметов стверджує, що бачив 10 автобусів із Севастополя і Бахчисарая, на яких організовано приїхали учасники проросійського мітингу. Крім того, Шевкет Меметов відзначив бездіяльність співробітників міліції, які не вживали жодних дій, аби запобігти зіткненням. Заступнику голови Меджлісу Ахтему Чийгозу закидають організацію масових заворушень під стінами парламенту Криму 26 лютого 2014 року. Видел несколько стычек, которые имели стихийный характер, спорадические, не одномоментные и достаточно быстро прекращались из-за действий рядом стоящих митингующих, которые растаскивали людей в разные стороны. Свидетель не видел применения газа со стороны митингующих, однако по сообщениям лиц, которые находились там, он знал, что у пророссийского митингующего, как минимум у одного, есть с собой газовый баллон. В окупованому Криму відбувся суд над українським журналістом Миколою Семеною. На засіданні допитали свідка. Ще двоє не прийшли до зали суду. Наступне засідання заплановане на 3 травня. Семену звинувачують у сепаратизмі та закликах до порушення територіальної цілісності Росії у його статтях. Сегодня допросили одного свидетеля. Это свидетель девушка, которая была фактически поникой при осмотре интернета, при осмотре вот этой статьи в интернете Семены. И эта девушка нам там отвечала достаточно агрессивно и задавала нам вопросы, хотя должна на них отвечать. Вот. Но особого она ее показаний доказательственного значения не имеет. Окупанти планують продати кримський завод шампанських вин «Новий світ». Про це заявив окупаційний голова Криму Сергій Аксьонов. Причиною продажу нібито стала збитковість підприємства. Також він додав, що вже є багато іноземних покупців. Действительно, то есть покупатели знаковые, которые готовы полностью сохранить всю структуру, я имею в виду, это сохранить все культурные, традиционные, то есть как бы для Нового Света полностью исторические, все особенности без исключения. И по предварительным данным, то есть ряд инвесторов заявляют желание там сумму около, я пока говорю, потенциально, то есть около 40 миллионов долларов на приобретение и около 30 миллионов долларов вложить в инвестирование, в модернизацию производства. Официально, я думаю, что все это будет летом. Я даже не думаю, что Аксенова сильно беспокоит вопрос бюджета, сколько беспокоит возможность заработать ему лично на продаже предприятия, там, посодействовав кому-то из желающих получить такой очень серьезный бренд. В любом случае, если, не дай бог, иностранное какое-то предприятие прикоснется к этому заводу, иностранный инвестор, то, конечно же, все механизмы для того, чтобы этого иностранного инвестора, ну, скажем так, наказать за такое мародерство, у нашей стороны есть. Окупована Феодосія потерпає від недоробленої каналізації. Ще торік у місті мали збудувати новий каналізаційний колектор. Нинішній каналізації вже 27 років, і вона в аварійному стані. Нечистоти нерідко потрапляли в море. Новий колектор довжки 4 кілометри прокладають поруч із старим. Росія виділила на роботу 127 мільйонів рублів, але ремонт на набережній довелося припинити. Місцеві ЗМІ вже записали, що у підрядника скінчилися гроші, які виділили на ремонт. Половина приватних будинків Феодосії не приєднані до центральної каналізації, тож скидають все до зливових стоків, а звідти все це потрапляє у море. Містяни жаліються. Ее никто не делает. Что ж, считай, за 8 месяцев нельзя ее сделать. Ее еще осенью можно было сделать. Ну, у нас Феодосия — это богом забытая деревня. Вот со всего Крыма, даже районы и то лучше все крутится, чем у нас. У нас только вон взятки берут и сажают их, как идиотов. Город вообще запустевший у нас. Что-то делают,
сделали, там на фитбол сделали плитки. Ну, приятно, но по хорошему счету тут город этот маленький, можно было сделать конфетку. Раскапывают, потом какое-то время проходит, они опять раскапывают. В прошлом году раскопали, теперь в этом году опять. Сепаратисти 32 рази били по українських військових у зоні АТО. Одного військовослужбовця Збройних сил України поранено. Епіцентром вогневого протистояння залишається Приморський напрямок. Терористи застосовують великокаліберні кулемети, міномети калібру 82 та 120 мм, озброєння БМП. З гранатометів різних систем і стрілецької зброї бойовики обстрілювали українських військових поблизу Широкиного та Лаківки і Павлопіля, а в районі Водяного активізувалися снайпери. На Донецькому напрямку з мінометів 82-го калібру, гранатометів та кулеметів великого калібру противник гатив по позиціях поруч Авдіївки. З протитанкових гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї вів вогонь по опорних пунктах у районі шахти Бутівка. З кулеметів великого калібру та стрілецької зброї ворог вів вогонь по оборонцях Кам'янки. На Луганському напрямку, по позиціях поблизу Катеринівки, підрозділ російсько-окупаційних військ застосували міномети калібру 82 мм та автоматичні гранатомети. В Авдіївці розпочалися аварійно-відновлювальні роботи. Енергетики спільно з військовослужбовцями та оперативними службами міста продовжують працювати над ліквідацією наслідків вчорашнього обстрілу з боку російсько-окупаційних військ та намагаються відновити електропостачання. Вчора близько 18-ї сепаратисти обстріляли з мінометів житлові будинки Старої Авдіївки. Ну, она не ремонтная, она аварийная, как бы, потому что после обстрела это восстанавливают. Отходящий побитый, тут ничего не сделаем. То есть до дома податься, а дальше невозможно. Сегодня по-любому включен. Ну, вот этот дом, будет без света, потому что побитый провод в дом, который они побиты полностью. Да как тут жить вот еще? Жить как? Как дурачки по дому бегаешь, не знаешь, как его остановиться. Вот до подвала не добежишь, не знаешь, куда она упадет, осколками еще быстрее побьет. У Києві поновили роботу 3 сервіси держпідприємства «Документ». Ця організація займається оформленням та видачею закордонних паспортів та ID-карток. Як проходить перші дні роботи сервісу, розкажуть Тарас Чубак та Олексій Шандра. Це відділення паспортного сервісу на бульварі Тараса Шевченка, 27. Ці люди чекають, щоб подати документи на оформлення закордонних паспортів. Сергій Філіпов ділиться враженнями про процес подачі документів. Нет, пришли сюда, дал документы. В принципе, это буквально заняло минут 20. Процедура 30, полчаса. Да, номерок получил, подождал. Подожди, она сейчас сделает. Анна не отримала вчасно закордонний паспорт. 7 апреля мы пришли сюда, до этого мы узнавали. Сказали, в течение 7 или 20 дней можно заказать паспорт. То есть заплатили за все услуги. 7 числа мы пришли, нам сказали, я еще переспросила, когда будет паспорт готов, сказали, через 7 рабочих дней. Теперь мы приходим, паспорт не готов и будет послезавтра. То есть какой послезавтра, если у меня завтра самолет, зачем мне потом паспорт? Мілена поділилася враженнями про роботу відділення. Отримала, да, подавала документи 17 березня, сьогодні отримала. Все сподобалось, тобто оформлення дуже швидко було. Все нормально, все хорошо, задоволена. Прес-секретар державного підприємства «Документ» Володимир Поліщук прокоментував поновлення роботи відділень. У зв'язку з тим, що 6 квітня припинили роботу спеціальні канали зв'язку захищені, наші центри працювали в такому аварійному режимі і працювали лише на видачу закордонних паспортів і на оформлення довідок про несудимість, апостиль або угоди страхування. Перші центри обслуговування громадян відновили свою роботу саме в місті Києві. Від 15 до 40 хвилин займає оформлення документів у цьому паспортному сервісі. Найближчим часом такі відділи плануються відкрити у всіх великих містах України. Тарас Чубак, Олексій Шандра, Асан Емінов, Заман, АТР.
Туреччині розбився гвинтокрил, 12 людей загинуло. Це сталося в місті Тунджілі. О 2:30 дня гелікоптер зник з радарів, і зв'язок з ним обірвався. На борту було 7 поліцейських, 3 члени екіпажу і 2 суддів. Причини падіння наразі невідомі. Деякі ЗМІ припускають, що аварія сталася внаслідок поганих погодних умов. Із різницею у 2% президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган, обійшовши опозицію, виграв конституційний референдум. За його результатами, за 2 роки набудуть чинності 18 поправок до Конституції. Туреччина зміниться з парламентської на президентську республіку. Після оголошення результатів референдуму країною прокотилася низка масових протестів. Після оголошення результатів по всій Туреччині пройшли багатотисячні мітинги. Одна частина святкувала, інша протестувала. У першій промові після оголошення результатів Ердоган обіцяє повернути смертну кару. Я намерен немедленно обсудить вопрос о возвращении смертной казни. Это было требование людей на митингах. Его уже поддержала оппозиция. Референдум поділив турецьке суспільство на 2 табори. 25 мільйонів сказали «так», майже стільки ж проголосували «ні». Я хочу, аби парламент на 100% обирали ми. Я проти влади однієї людини і проти диктаторів. Я думаю, народ должен взорвать избирательные урны выбором «да». Мы знаем, как прежние власти управляли страной и грабили страну и народ. При сегодняшней власти народ в достатке и изобилии. Но наш народ неблагодарный. Ердогана вже кілька років жартома називають султаном. За 2 роки, коли зміни набудуть чинності, президент зможе особисто обирати та призначати міністрів, суддів, видавати закони, не узгоджуючи їх із парламентом. Таким чином, Ердоган матиме повноваження султана. За звітом ОБСЄ, референдум проходив із значною кількістю порушень. Реджеп Ердоган у відповідь заявив, що це не вплине на результати виборів. Есть такая организация под названием ОБСЕ. Сейчас они готовят собственный доклад. Напишут, как проходило голосование. Прежде всего, знайте свое место. Мы не будем присматриваться и прислушиваться к политически мотивированным отчетам, которые вы готовите. Мы продолжим идти по своему пути. Зміни до Конституції дозволять Ердогану залишатися при владі до 2029 року. Посаду прем'єр-міністра скасують. Наразі в Туреччині вчетверте після спроби державного заколоту влітку 2016 року продовжили надзвичайний стан. Лідія Полянська, Емінія Халіл, Владлен Мельніков. Заман. АТР. Прем'єр-міністр Великої Британії хоче провести дострокові парламентські вибори щодо виходу з Євросоюзу вже 8 червня. Відповідну заяву Тереза Мей зробила у Лондоні. За її словами, це єдиний спосіб, що гарантує визначеність і стабільність на 2 роки вперед. Вибори відбудуться раніше, якщо 2/3 депутатів у Палаті громад підтримують пропозицію. Раніше це голосування планували провести у 2020 році. Минулими тижнями лейбористи погрожували голосувати проти остаточної угоди з ЄС. Ліберальні демократи заявляли, що збираються цілковито заблокувати роботу уряду. Шотландська національна партія каже, що голосуватиме проти законодавства, яке стосується припинення членства Британії в ЄС. І частина Палати лордів також збирається чинити опір на кожному етапі нашого руху. Розкол у Вестмінстері загрожує успішності Брекзиту та призведе до шкідливої непевності та нестабільності країни. Вони підривають нашу підготовку до Брекзиту, і це послаблює позицію нашого уряду на перемовинах у Європі. Це всі новини на цю годину. Дивіться наступний випуск «Заман кримсько-татарської» з Мавілем Мухтаровою. За 45 хвилин ефір продовжує програма «Бугун». Айдер Муждабаєв та Ірина Ромалійська говоритимуть із екс-командувачем Військово-морських сил України Сергієм Хайдуком про український флот на момент анексії Криму. Будьте з АТР, гарного вечора.